Зовсім нещодавно наша знімальна група стала свідками створення ще одного шедевру від компанії «Еклест». Забіжних сходів, виготовлених на основі залізобетонного конструктиву з мармуровою накривкою. Тож наступним етапом і завданням спеціалістів стало створення інтер'єру помешкання. Работая над созданием или изменением лестницы, мы очень часто сталкиваемся с ситуацией, что заказчик не до конца понимает, как наш конструктив, образ лестницы будет влиять на интерьер. И чтобы более доходчиво донести нашу идею, наш проект, мы приглашаем для сотрудничества нашего хорошего знакомого друга, самостоятельного художника Игоря Авула. Коли власники придбали помешкання, його стан не визвав у них позитивних вражень. Але для дизайнера з 20-річним стажем немає нездійснених завдань. Тут був ремонт, я так зрозумів, предыдущих хазяїв, але він не устраював вже і по давності літ, і по качеству не устраював хазяїв. Здесь были перепады высот, то есть это было неудобно, некрасиво, и решили все поменять. Розпочали з дитячої кімнати. Зараз вона у світлих тонах з використанням яскравих акцентів. Оформлення вікон червоним сприяло створенню гармонійної загальної картини. Ігор Авула створює свої проекти за допомогою 3D-візуалізації, тож клієнти на власні очі можуть побачити результат роботи ще до її початку. Ми не стремились как-то попасть в какой-то конкретный такой стиль. Ми определились, що это буде где-то приблизительно такая легкая-легкая, очень легкая классика. Вот. И это устроило и хозяев, и в принципе как бы меня. Найцікавішим, найоригінальнішим інтер'єрним рішенням стало створення студії на першому поверсі, яка включає в себе кухню, столову та вітальню. Такий варіант візуально розширив простір, а дизайн у світлих кольорах додав відчуття більшого комфорту. Інтересне рішення, що кухня з двох сторон, вона где-то симметрична, навіть, скажімо так. И она дает такое равновесие в самом интерьере. И это равновесие подчеркивает зону столовой, которая находится в каком-то таком уютном центре. Настільки чутливо і гармонійно створювати комфортний простір може тільки дизайнер-професіонал. Ігор Авула переконав у цьому не тільки щасливих власників будинку, а й всю нашу знімальну групу. Тож, якщо ви все ще міркуєте над створенням нового інтер'єру у вашому помешканні, звертайтеся до компанії «Авула Дизайн».